Татусь, у декреті в Україні зрівняли права жінок-чоловіків на відпустку при народженні дитини. Отож, тепер і татусі зможуть брати відпустку з догляду за дитиною до 3 років. За відповідний закон проголосували 269 народних депутатів. Законом також передбачено, що Кодекс про працю, закон про відпустки має бути доповнено новим видом відпустки при народженні дитини тривалістю до 14 днів, який оплачується за рахунок роботодавця. Така відпустка може надаватися як матері, так і батькові, навіть якщо він не перебуває в зареєстрованому шлюбі з матір'ю дитини, але вони проживають разом. А ще така відпустка може надаватись бабусі, дідусеві або іншому повнолітньому родичеві дитини, який фактично доглядає за дитиною, якщо мати чи батько виховують дитину самостійно.